Ну що ж, Франція повідомляє про те, що поворотний момент настав і час розглянути розміщення в Україні сил неядерного стримування. Про це говорить офіційне Міністерство оборони, офіційне відомство Франції. Ми тут пригадували, до речі, днями заяви Еммануеля Макрона, президента Франції, який буквально в лютому місяці казав, що не виключає можливості розміщення військового контингенту Франції, а можливо, її союзників на території України в тому чи іншому амплуа. Надавати допомогу, тренувати, показувати, зрештою, як зброю поводитися, теж цьому треба навчитися. Північна ж Корея віддає своїх солдатів, хоч каже, ми не ми. Вони ж приїжджають на територію наших окупованих Росією міст, як то Донецьк, де ми їх і нищимо, показати, як їхні балістичні криваві ракети, аналоги іскандерів КН-23 запускати по наших головах. Так? Так, а чому б не приїхати військам Південної Кореї, а тепер же військам Франції і допомогти нам? Просто ми не справляємося, нам треба допомога і Путіну показати не тільки уже словами і занепокоєнням, а дією, що відсіч на об'єднання і злиття диктаторських режимів, вона вже є, вона в дорозі, очевидно. Міністр оборони Франції Себастьян Ле Корню заявив, що треба розглянути питання розміщення сил неядерного стримування на території України. Про це повідомляє TV1. Ле Корню зазначив, що план перемоги президента України Володимира Зеленського є початком політичного шляху, на якому, зокрема, ми повинні взяти на себе відповідальну допомогу і допомогти Україні боротися і з тими диктаторськими режимами, і з тими агресорами, які єднаються і нападають на нас уже цілими блоками, цілими злочинними картелями. Так от, що ж кажуть у Франції? Ле Корню зазначив, уявлення про припинення вогню для Києва порушує питання про звичайне стримування, яке дасть змогу перешкоджати новій російській агресії. І це питання, яке вже має бути розглянуте, підкреслив він. Міністр зауважив, що колись Україна знову говоритиме з РФ, нагадавши, що план перемоги передбачає повернення захоплених Росією територій. Але складність на цей момент полягає в тому, що ми повинні прийняти баланс сил, пояснив Ле Корню. Відповідаючи на запитання про те, чи повинна Франція відправити війська в Україну, він сказав, у нас були дебати щодо підготовки. За його словами, те, що відбувається з Північною Кореєю, є поворотним моментом. І знову диктатори штангонули і зараз забивають голи в свої ж ворота, як бачимо. А тим не менше, очевидно, що відносини взаємозалежності з Пхеньяном, який постачає зброю протягом багатьох місяців, а також з Тегераном, я ж не дарма вам Тегеран згадував минулої години, інтернаціоналізують цю напруженість в сфері безпеки, говорить глава Міністерства оборони Франції Себастьян Ле Корню. Він також відреагував на інформацію про участь північнокорейських військових у війні на боці Росії проти України. На цей час тільки південнокорейська, каже, та українська служба підтвердили цю інформацію. Ми перебуваємо в процесі її документування. Це досить серйозний факт, і ми не можемо коментувати його без доказів, додав він. Нагадаю, що і Південна Корея на місці не сидить і скликає екстрені засідання Ради безпеки. Південна Корея, як я вже вам уважувала частково, зараз ще доповню, якщо пішла така спека від Франції, готується передати Україні наступальну зброю. Летальну та. І це не та, що літає, як дехто думає. Це наступальна важка зброя. ЗМІ припускали, що Сеул може переглянути свою допомогу Україні. Ми, я, Ірина Узлова, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, в своїх ефірах допускали ще з минулого тижня, що Південна Корея не виключено, що буде діяти і допоможе нам зброю, яка в неї є. А ще в неї є важка техніка, яка теж може увійти до складу допомоги. Так от, Південна Корея до цього моменту утримувалася від відправки нам летального озброєння. А 22 жовтня, вівторок, а саме цей день у нас сьогодні на календарі, пообіцяла ухвалити поетапні заходи проти КНДР і РФ у зв'язку із поглибленням їхнього військового співробітництва, закликавши Пхеньян негайно вивести свої війська з Росії. З-поміж розглянутих варіантів передачі Україні наступальної зброї. Вказується, що майбутні можливі рішення Південної Кореї розглядали на засіданні Радбезу, яке було скликано для оцінки розвідувальної інформації про перекидання в Росію близько 12 тисяч північнокорейських солдатів. Члени Радбезу ще раз закликали КНДР отямитися, прийти до себе і вийти з території Російської Федерації, повернутися. Ну, вже не всіх, звісно, встигнуть зловити, тому що ж північнокорейські солдати вже були випадки, буквально напередодні тікали з території Курської області, де були полігони, ще навіть вони там не брали участь в ніяких боях, там просто були полігони для тренувань їхніх, але їх залишили на кілька днів після цих
нібито навчань без їжі, без води і без розуміння, як жити той завтрашній день. І вони втекли на територію Брянщини. Їх вже там, правда, знайшли, але тим не менше розуміємо, що така тенденція з тих 12, аби 2000 кудись не повтікали. І то ті, хто окрім трави, яку він їв КНДР, щось в цьому житті ще бачив. Якщо незаконне військове співробітництво між Північною Кореєю і Росією продовжиться, Південна Корея не стоятиме осторонь, а буде реагувати рішуче, підкреслив заступник радника з національної безпеки Кім Те Хьо. Серед можливих сценаріїв – відправка до України зброї для оборони і нападу. А ми взагалі не нападаємо, ми обороняємося. Вся наша війна – оборона. І та сама операція на території Курської області теж складається в парадигму оборони захисту наших кордонів, бо саме з цієї території обстрілюються наші прикордонні позиції військових і мирні населені пункти кабами, ракетами. І не тільки з цієї території готувався наступ сухопутний на Сумщину, Чернігівщину. Тож ми навіть коли йдемо на землю Російської Федерації, ми діємо законно відповідно до оборонних параметрів і тактик. Так от, високопоставлений чиновник повідомив журналістам, не виключає, що дійсно серед можливих сценаріїв дії від Південної Кореї – це відправка до України зброї і не лише. Агентство нагадує, що Південна Корея вказувала на можливість поставки зброї до України ще в червні цього року, після того, як Кім Чен Ін підписав з Путіним безпекові домовленості. 19 червня, пам'ятаєте, Путін їздив до Північної Кореї, де хоча б ще десь його приймають і раді бачити, бо до Бразилії він не полетить, як ми вже знаємо. Каже, що він не хоче політизувати саміт БРІКС, але він боїться ордеру на арешт з Міжнародного кримінального суду.